В Дніпрі правоохоронці перекрили канал постачання наркотичних засобів до Ігренського виправного центру. Раніше засуджений мешканець міста вирішив передати своїм знайомим 30 грамів дивозілля, перекинувши його через паркан режимного об'єкту. Однак правопорушника затримали. Як зазначають працівники управління із обслуговування Дніпропетровської та Запорізької областей Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України, у чоловіка вилучили близько пів кілограма марихуани на суму більше за 20 тисяч гривень. Наразі наркотичну передачу вилучили та направили на експертне дослідження. Правопорушнику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.